То в нас виникло питання, Лілія Павловна, я ще говорю, що от пані Наталя задала питання в тому плані, що от міський голова, коли їздив, агітував за президента, да, там сказав, що в лікарні там, чи де, що хочуть перевести в другу обласну, перевести в місто, там, де приміщення, я так розумію, хірургії і ортопедії. Так? Ну такі чутки ходять. Що то там городить, що то обгородить, що то загородить. Ну я в цій специфіки... Ну якісь із комісій теж я чула від нього, питала, я сказав, що це не буде небезпечно. Дивіться, там сама перша була проблема. І Лілія Павловна, як головний лікар, там закривала її по місту. Так, да, я з міста вивіз цю проблему. Я знав, як керівник міста, я знав проблему з міста. Але ж вона ніде не поділася, вона не розсосалась. Люди просто хворі переїхали на другу область, це про туберкульоз. Я зрозумів. І Лілія Павловна їх там, як лікар головний, рятувала, і, бо там ну, не забезпечені, це ж соціальні всі групи. Ті, що люди можуть лікувати, зрозуміло, що вони їхали у більші міста і лікувалися там. А? Це тут відверто говорити. А ці люди де залишились? Вони там чи їх вже немає? Вже їх там немає. А кого перевозити ви сюди хочете? А знову ж думку громади хто питатиме? Він повинен вийти і сказати, я не цар. Люди добрі, що ви робите? Нам потрібно воно чи не потрібно? Провести якийсь плебісцит. Вибачте, йому Новіцький він як накручував швидко і чітко. Рейтинг. Найкращий мер. Там років три назад почали. Ну, по-перше, треба сказати і визнати те, що другої обласної психіатричної лікарні вже немає. Немає також і обласного нарку, диспансеру, до якого було приєднана філія, відділення другої обласної психіатричної лікарні. Лишилося, наскільки я там розумію, 125 ліжок, це є, якщо я не помиляюся. А було? Було 527, потім обмежили до 400... Не більше, ніж 405. 405. Так, і на сьогоднішній день, на превеликий жаль, уже в Сумській області немає обласного наркодиспансеру. Сьогодні йде чергове, яке в лапках називаю, реформування галузі охорони здоров'я. Ліквідований центр ВІЛ-СНІД і створили ще якусь структуру для таких захворювань. Ну, зрозуміло, як можна все зробити в єдине, коли напрямки діагностики, лікування, соціального захисту – це зовсім різні методи. І зрозуміло б це було тоді, коли заклад третинного рівня повинен мати від первинного ще прошарки, так як це в інших розвинутих цивілізованих країнах. Ну, наприклад, сьогодні в нас в Україні війна, і я була, бачила, як розбудована охорона здоров'я Ізраїля, хоч це невелика держава, але, вибачте, там між третинним рівнем і первинною там є різні багато інших видів надання допомоги хворим. То там же страхова медицина. Зараз я скажу, там не страхова медицина, але з державного національного агентства вона фінансується там повністю для людей безоплатна медична допомога. От. Але там справа в тому, що там психологічно починається кожній людині з проблемами психіки, психологічна допомога на дуже високому рівні, а психіатрична допомога це вже ті, хто не справляється на психологічному, ну, на цьому рівні до надання психологічної допомоги. Щодо повернемося до наших зараз проблеми психіатрії, на превеликий жаль, за час мого керівництва. Я щиро сподіваюся, і воно зараз показує так з часом, що шлях був зроблений правильним мною. Перше – це довіра до психіатричного закладу, тому що його раніше боялися, вважали, що це щось незрозуміле, тобто те, що люди не розуміють, вони того бояться. Чесно кажучи, із дурдому, коли я прийшла, слово це було поширене, яке я викорінила, у нас лишилася обласна спеціалізована психіатрична лікарня номер 2. Так, ми брали участь в різних проєктах для того, щоб залучити кошти, обладнання, популяризували лікарню, і дійсно вона вийшла на такий рівень належний по якості надання медичної допомоги. Що стосується якості, тобто доступності медичної допомоги, що стосується якості медичної допомоги, то розумієте, те, що сьогодні повинна надаватися медична допомога медичними препаратами вже поколінь сучасних, то ми лишилися на рівні кам'яного віку. Це ті самі препарати, амінозон, психотропи, які, ну скажімо так, вже викорінені, вже не існують. І то великий дефіцит цих препаратів. Щодо розміщення в
на територію, ну, споруди міста, скажімо, де раніше була центральна районна лікарня. І відмінності позитиви і негативи. Ну, можливо, хто думає, що це дуже гарно буде для родичів, для близьких, що це центр міста, налагоджена зв'язок транспортний, телефонний зв'язок, але в другій обласній, коли я прийшла, теж я вперше зробила мобільний зв'язок, Vodafone, з якими зв'язувалися, поставили вишку недалеко від території лікарні, і люди мали змогу контактувати своїми рідними, близькими. Коли я була депутатом обласної ради, сама ініціювала, і ми налаштували дуже гарний зв'язок, Суми високе, тобто друга обласна прямо. Це було транспортний зв'язок. Там. Це було в нас 6 рейсів, було дуже зручно, скажімо так. Проблем ніяких не було, і ті родичі, які не могли приїхати провідати своїх близьких пацієнтів наших, вони передавали передатчики транспорту. Що було позитивного ще? Що територія, де розміщені споруди, 4 гектари землі. Ми там облаштували повністю прибудинкову територію, зробили площадки, місця побачення з близькими, з рідними. Ми зробили там біля кожного відділення, а це, щоб ви розуміли, територія 4 гектари, і фактично одне відділення – це одна споруда. Споруди, звичайно, дуже старі. Вони заходять, ну, історія ще раніше, ніж 1903 рік. Там була колонія для психічно-хронічних хворих. Потім було там під час Великої Вітчизняної війни це концтабір. Після війни знову була колонія. І тільки з 1956 року, якщо мене пам'ять не підводить, були заведені з харківської психіатрії перші ліжка, де і почалася історія психіатрії. Хворі, фактично, коли я там була, ми зробили більш, що це лікарня повинна бути, а не якісь там, де проживають хворі, які позбавлені родинних зв'язків. Ми зробили зручності для людей соціального статусу, тобто хворі з порушенням психіки і поведінки, які страждають на хронічний алкоголізм, які безпосійно місце проживання. Вони мали змогу прийти восени, перезимувати. Тим більше вони були під наглядом лікарів, їм надавалася допомога. Ми їх привели в належний вигляд, ми їм надавали одяг, якого в них не було. І, скажімо так, це хворі, які, вибачте, були із вошами, із коростою, з різними хворобами, але ми приводили їх в людський вигляд, тому що це все-таки в першу чергу були хворі. Крім того, ми познімали рішитки з вікон і грати з дверей. Це показували нещодавно, які жахливі умови, але то рештки, які лишилися з тих поколінь. Лишилося дуже багато чого зробити, коли відходили із стінки з загальних будівель, і ми постійно їх ремонтували. Ну, це були жахіття, що ми... Та у нас зараз в центрі міста є такі приміщення, де відходять стінки, в тому ж музеї. Юлія Павловна, воно вам просто болить, бо стільки життя віддано на цю, я ж пам'ятаю. Я віддала здоров'я, життя так. Дуже тут багато. Наскільки безпечно переводити тих хворих в місто? Оце ж я чому я веду, що там були всі умови для, для хворих з гострими, коли тоді були, для них були спеціальні дворики облаштовані. Ви розумієте, коли ліквідували другу обласну психлікарню і ліквідували таке відділення психотуберкульозне, це, я думаю, найстрашніше, що могло бути, тому що все-таки була керована інфекція, все-таки обласні фтизіатри консультували, робили посіви, чутливість до антибактеріальних препаратів, які були, визначали. І ми все-таки локалізували інфекцію. Навіть у нас були ті хворі. По-перше, відділення було, окремо. По-друге, воно було окремо за територією міста. Однозначно. Тобто я з міста його, вибачте, виніс цю проблему, так? Ну, Лілія Павловна там, як Головинька, да, прилютила цих людей. Бо там люди... не краще місця, і дворі для прогулянки було, і місце для збирання мокротиня. Тобто все відповідно до вимог чинного законодавства робилося. І було визнано найкращим у нас в Сумській області, скажімо так, були комісії. Але наразі такого відділення немає.
І, звичайно, якщо немає відділення, то його нема куди переводити. Я думаю, що сюди... А хворі ж нікуди не ділись, вони серед нас. Хворі серед нас, і вони є джерелом інфекції. Те, що кажуть, що вони в Степанівці консультуються, дома надають їм там ліки, це то за я Сумами. Хочу... Чи ні, в нас, от люди ходять, ми знали. Степанівка за Сумами, так. Так. Там обласний знаходиться обласний психотуберкульозний стаціонар. Але не в Сумах? Ні, за. За. Да. Диспансер в Сумах протитуберкульозний, а стаціонар за межами Сум. Але я хочу сказати, що ці хворі, якщо вони без постійного місця проживання, вони пересуваються. По-перше, хто займається диспансеризацією, яка відмінена нинішнім Міністерством охорони здоров'я? Її немає. На сьогоднішній день взагалі питання про те, що було обов'язковим переходження флюорографічного обстеження, його сьогодні також не існує. Тобто, якщо ми контролювали, виявляли джерела інфікування, то їх зараз немає. Ну, тобто, можливо, воно десь є, але так, як воно повинно бути, його немає. Ці хворі просто кинуті на призволяще. Якщо ви б замітили в цей рік взимку, якщо ви помічали, ну я помічаю, тому що це пацієнти, які були в нас, то без постійного місця проживання восени, зимці і весною їх набагато побільшало. Якщо навіть взяти за екомаркетом, де я бачила, то там в самісінькому центрі, під ялинкою я знімала і просила їх. І саме цікаво, що їх нікуди їх дівати. Це раз. Якщо перевести в центр міста, давайте скажемо чесно, це залишилися там гостре відділення, одне, яке з двох зробили, у нас було тоді мій час, гостре чоловіче, гостре жіноче. Вони повинні бути в різних спорудах, тому що є певні прояви хвороби. Тобто є обмеження? Обмеження, так. Да, вони не мають права бути в одному цьому приміщенні. Я думаю, якщо це буде корпус хірургічно-ортопедичний, то значить десь будуть жінки, десь повинні бути чоловіки. Якщо ще лише одне окреме відділення, яке не мають права бути по нормах, це психосоматичне. Це для нормальних людей, які синдром хронічної втоми, депресивні стани, безсоння, такі от інші там моменти ще є, неускладна епілепсія, то воно повинно бути в окрему споруді. Наприклад, це буде невролог, якщо вона прийде, так я міркую. Ну, якщо інфекційне відділення, то я думаю, що це абсурд повний, тому що є санітарні норми, хоч санпіна зараз не існує, але як можна помістити хворих соматичних, психосоматичних, там, де була інфекція. Якщо навіть взяти державні будівельні норми, хоч воно зворотнього там немає, закон немає зворотнього терміну дії, але в той же час ніхто не відміняв розмежування, скажімо так. Крім того, для того, щоб перевести в ЦРЛ, це треба додатково великі затрати для облаштування двориків. Люди не можуть 24 години бути в приміщенні. Ну, знову до чого давайте підходимо. Дітей перевезли в сарай на цю територію. Ну, ну так. Поліклініку. Вибачте, пологовий будинок. Діти поруч із психічно хворим. Вибачте, пологовий будинок там. І так не народжувати ніхто не хоче там. І плюс, от скільки я пам'ятаю, не знаю, і рядом, зараз, вибачте, раніше психічно хворі було таке, що виривалися, тікали, їх встигали зловити до того, як вони до міста добігли. Я вам скажу, дам причину. Я вам скажу, да, коли я прийшла в а зараз вони, якщо тікатимуть, вони зразу серед людей, хто знає, що встигнуть. Значить, на дворі. То, що я вам хочу сказати, залежить це від організації психіатричної служби. Коли я прийшла, це було жахіття якесь. Люди дійсно тікали, навіть умудрялися втекти, коли були решітки на вікнах, коли були грати на дверях, коли під замок все закривалося. А знаєте чому? Коли людину в такі рамки береш, це вважається, це позбавлення волі, прав. І людина протест підсвідомо виражає. Але коли всі були шоковані медичні працівники, коли мені розказують, що я роблю, коли другий поверх, гостре відділення, жіночі, чоловічі, ну це вже був 15-й рік, я з депутатських коштів, не для піару їх витратила, а для хворих. Ми зняли решітки, поставили пластикові вікна, енергозберігаючі технології, по палатах. В коридорі я не встигла, бо не було і коштів. Але замітьте, ні жодного випадку втечі не було. Коли відкрили ми двері, люди виходили, ну, вони закривали з безпекою. Але люди, коли забажали, вони могли вийти вільно на подвір'я прогулятися. Тільки не гострі, я маю на увазі. Люди бажають курити, ми їх виводили в місця для куріння. Тобто люди знали, ми хочемо, ми пішли, це нормальні умови.
Але якщо людей будуть закривати, вони будуть обмежені і будуть втечі. Вибачте, навіть коли в хірургії були випадки, коли в хірургії, ну, минули роки, там раніше, коли хворі на алкоголізм з хірургічної патології острої просто випадали з другого поверху. Це було. Такі випадки були. Тобто люди є люди. Звичайно, я хочу сказати, тут буде обмежено пересування, спілкування. Ви знаєте, скільки людей, які підлягають, ну там, давайте скажемо, до півроку є люди, які лікуються. І вони, коли виходять уже з цього стану, вони намагаються бути зайняті чимось. Соціалізуватися. У них повинні бути, так, да, раніше були там праці, ну і зараз є працетерапія. Раніше були майстерні, що вони могли робити щось. У нас дійсно я поширю, у нас була психолог, яка займалася з ними, і їм це подобалося. Вони дуже гарно малюють, дуже багато талановитих людей є. Скажіть, будь ласка, якщо вони будуть помічені в цьому приміщенні, в другій обласній? Їм дуже мало приміщення. На другій обласній не було можливості, щоб вони пограли в теніс, щоб вони більярд. Це вже люди, які виходять на стадії виздоровлення. Півроку лежить людина, півроку. Як можна їх соціально адаптувати з тих приміщень? Я не розумію. Наприклад, у нас є випадки, що ми з гострих приміщень, гострих відділень переводили в хронічні відділення. Там їх апріорі просто не буде, ну, якщо ці споруди, що я кажу, віддаються. Однозначно, то буде порушення прав людини, однозначно, пацієнтів. І загроза мамочкам з дітьми? Загроза мамочкам я не можу сказати, але тому що, розумієте, якщо, допустимо, високий рівень інтелектуального такого розвитку в цивілізованих країнах і допомагають таким хворим, то у нас суспільство не готове. Ми трошки не готові. Да? Ми не готові. Не готові самі і хворі. Тому що я вам скажу, після того, як вони побувають в другій обласній лікарні, крім того, що тільки дільничі психіатри ними займаються, сімейна медицина, яка повинна взяти на себе тягар, вони їх бояться, вони не знають, що з ними робити. Вони від них абстрагувалися. Це я конкретно знаю по тих хворих, яких я знаю, що пацієнти, які приходять до мене в партійний офіс, і родичі в мене консультуються, хоча я вже не психіатр, ну, не працюю в даний момент, що робити, як себе вести. І це дійсно в людей проблема, тому що ми цим займалися. Багато людей є, які перший епізод психічного стану, і вони не знають, що це таке. І коли вони звертаються до психіатрів, там шукаються інші патології, діагнози ставляться, але лікарі не знають, що це таке. Вони не готові. Ну, я думаю, Лілія Павловна, саме перше, що не готова міська влада, громадське обговорення. Люди обов'язково. Повинні... Як це? Ти розміщаєш об'єкт такої, ну, серйозної соціальної напруги, скажімо, да, у місті, і без думки громади. Це є дуже, я вам хочу сказати, це найголовніше спочатку, напевно. Що нічого, ну як можна, ви розумієте, я не розумію, як можна прийняти будь-які рішення, які приймаються в нас навіть в місті, ви знаєте. За ту саму дитячу поліклініку. Без відома. От сьогодні. Ставляться перед фактом. Перед фактом. Не те, що громада, депутати ставляться перед фактом. Так ви його вибрали, вибачте, Бориса Годунова, обраний цар. Ви розумієте, я не розумію навіть останній випадок, да, якщо це правда. Я почула, що нібито урологічне відділення, де ми виділяли з місцевого бюджету великі кошти для ремонту, для того, що там відділення сімейної медицини чи амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сумська 55? Так, Сумська 55. І їх перевели, те, що я почула, можливо, це і неправда. Не чули? Ну, мені таке приходять декілька людей, у партійний офіс розказують, перевели там, де була бухгалтерія, відділу освіти раніше, на територію з заводами меблі. Чому без дозволу депутатів це робиться? А нами ігнорують. Нами ігнорують і не цікавить думка. У мене таке враження склалося, що трошечки місцева влада, верніше органи місцевого самоврядування, відірвалися від людей, від реалії. Перебрали на себе силу. Все життя, я і переконана в цьому, що так повинно бути. Все, що робиться в місті, це робиться для громади міста. Громаді міста, людям тут жити, і вони повинні задавати шлях, як ми хочемо жити, в якому напрямку хочемо жити. Чому рішається без того? Ми дійшли до того, що стратегія розвитку міста. І сьогодні місто відстає від Чернеченської ОТГ по розвитку. Розумієте, коли навіть були у Фейсбуці перепалки з міським головою, коли я носилася із плану стратегічного розвитку міста Охтирка, тільки як ми стали депутатами.
Ми настільки його давали пропозиції, до речі, пропозиції програми, які були розбиті нашого плану стратегічного розвитку, вони були в окремих програмах, які між собою не контактують. Тут щось беремо, тут не беремо, тут беремо, тут не беремо його до відома до роботи, тут бюджетних коштів немає. Вибачте, розумієте? І от переведення нині психіатричного закладу туди, я не бачу взагалі здорового глузду, розуму, для чого? Чому, куди підуть території там, де були, де було розміщення друга обласна психлікарня? Там 100 гектарів землі, які оброблялися, які забезпечували нормальне харчування. До речі, влітку моніторингова група Уповноваженого захисту прав людини Верховної Ради відвідувала цей заклад, розмовляли з хворими, без присутності медичних працівників, щоб не було впливу. Не виявлено порушення, нелюдського відношення до людей. Була увага звернена, що натуральні норми продуктів виконуються в повному обсязі. Були проблемні питання іменно матеріально-технічної бази, що стосувалося. Але якщо влада обласна, яка повинна фінансувати, жодної копійки за весь період мого керівництва і домову за 27 років незалежної України на покращення матеріально-технічної бази, на капітальні видатки не виділило жодної копійки. Туди не давали, а тепер сюди дадуть? Для того, щоб дати, тут треба спочатку зробити, відповідно до вимог державних будівельних норм, там де заклади охорони здоров'я, а тоді вже треба подумати. Це місто буде за свій рахунок наводити? А що місто я категорично на сьогоднішній день вам скажу ще раз парадокс, те, що є. Друга обласна психіатрична лікарня, це був комунальний заклад Сумської обласної ради, фінансувався з обласного бюджету. Коли став відділенням чи філією обласного наркодиспансеру, він фінансувався з обласного бюджету. Тепер комунальний заклад. Обласний наркодиспансер до теперішнього реформування став, він обласний заклад, але він в Краснопіллі, в ОТГ. Це питання. Безглуздість, я не знаю, це так, наша влада. Так, їх не Вахтирка, а в Харків або в Краснопілля переводить. Тепер виходить, я категорично проти. А працівники наші там? Люди наші, вони отримують, там чого, там, коли я була, то працювали з Малої Павлівки, там працювали люди із Богдухова, працювали з Писарівського району. Люди їздили на роботу, їм робоче місце дорожили, вони, їх все влаштовувало, напевно ж. В іншому випадку вони ж просто не їздили. І з Поліх їздили. Тобто це не означає, що тільки жителі самої Височанської сільської ради і міста Охтирка. Ні. Тим більше я прийшла, щоб була така справедливість. Там було 50% жителів міста Охтирки і 50% жителів сільської місцевості. Хоча коли я прийшла, було 90% жителів міста Охтирка. Так. Я думаю, що це не тому, що я проти жителів міста. Охтирки, тому що жителям міста Охтирки легше адаптуватися на з роботу, ніж жителів села. От. І я категорично проти, я як депутат Охтирської міської ради, я категорично буду проти, щоб виділялися кошти на фінансування психіатричного закладу. Юлія Павловна, я ж дивлюсь на ті рішення, що приймає. Ми говорили в першій бесіді. У вас як депутатів там або кругом пальця, або, вибачте, взагалі ігнор якийсь іде, або взагалі рішення приймається. Я знову ж повторюю, ви обрали міського голову чи ви обрали царя? Так же не повинно бути. Скажімо так, ми обрали міського голову і, розумієте, коли ти вибираєш людину, ти покладаєш на неї надії. Ти береш ті риси, які були позитивами і розвивали ми тему, що це спрацює на громаду. Сьогодні балакали про те, що ми якась така цікава нація, яка вірить у те, що кажуть, і мало дивимося на справи. Ми віримо в казочки, в фантазії. А де результат? Скажімо так, давайте, якщо ви хочете помолитися. Результати виборів президентських. Першого ми хочемо почути, коли тепер попливуть пароплави по Ворскли. Ви розумієте, так, ми віримо в казки, і напевно це навіть не провина людей, а провина то, що нас за часи Радянського Союзу ще зомбували, потім Незалежна Україна зомбували.
більш прогресивні, перспективні, які шукали затишок під сонцем і робочі місця, вони виїхали. І до цих пір люди вже нікому не вірять, і те, що відбулося, люди проголосували, можна сказати, проти всіх. Ну, ми жили зневіра. Але люди не хочуть подумати і не хочуть признати, що все, що ми обирали за всі часи, це лежить на наших плечах. Це ми. Це ми самі робимо. А в чому проблема? Я спілкувалася, коли була на їжу щоразу на міжнародні медичні форуми. Я спілкувалася з іноземцями, спілкувалася з була наша бесіда, їздила по органами самоврядування на різні форуми. І я спілкувалася з поляками, як їм вдалося так швидко і гарно пройти. Це може підтвердити навіть Андон Ольга, бивша завідуюча бібліотека району, яким просто сказали, ми нікому не вірили. Ми не вірили ящику для зомбування людей. Ми не вірили лозунгам. Ми не вірили те, що кажуть. Ми перепровіряли, що ця людина зробила. Ну, якщо за нашого міського голови, то я вам хочу сказати, людина була на посаді, все-таки керівник, організатор. Людина, я брала до відома шлях, який він пройшов. Він був фаховий службовець. І в нього, щоб ви розуміли, він не то, що він робить, бо він не розуміється. Він дуже мудра, ну, розумна людина. Тому що... І успішна, як би то не було, успішна людина. Людина дуже але розумний, інше. Сильний оратор дуже, так вміє депутатів переконати. Він толерантний, він, да, він... Іноді буває. Буває, ну, це всі ми живі люди. Він може переконати, він викликає довіру, тому що він фахова людина. Але інше. Людина, на мою думку, як психолог, у нього нема совісті. А я тепер знаю, що це з цим треба родитися, це по генах передається. Людина, якого нема милосердя. Він багато обіцяє і не виконує своїх обіцянок. У нього немає милосердя. Він не є людиною слова. Давайте, Боже, правда, так чесно сказати. Один і той же день різні слова стосовно одної теми. Ну, ви розумієте, якщо я подивлюсь зараз на політиків в основному, то мені здається, що в людини зараз є трошки, знаєте, як в 90-х роках Всесвітня організація охорони здоров'я назвала суспільство в Україні психічно хворим суспільством. Це ті люди, які не мають критики. Ну, я не хочу нікого образити, але воно виходить так. Ми от обрали, от мені цікавить, я коли розмовляю з людьми, ми ставимо ставку на людину, і от особисто я хочу знати, що три кроки вперед. Якщо я, не бачу, треба, ось, три. Якщо я не бачу цих три кроки, то для мене замкнуто. От скажіть, будь ласка, я не бачу, от сьогодні два, ну скажімо, другий тур попадає дві кандидатури. Мене запитують, сьогодні люди приходили в партійний офіс, я думала сьогодні якось за ці часи хочу обмежити, трошки більше собі часу дати і привести лад. З думками, з собою в основному до суду готуюся на п'ятницю. Але ви розумієте, людей пішло сьогодні так багато, і мене... Я просто здивована, люди питають, а що далі буде? Пахать будемо усі. Кажу, зачекайте, будь ласка, кажу, ну вибір зроблений. Ну ж, от що ви будете робити? Кажу, те, що робила. Я допомагала людям, слухала людей, другий буду працювати. А ні, ми хочемо почути, що буде Порошенко. Кажу, ну то це ж ви спочатку виберете. Ну ви що було 5 років, то й буде краще не буде. Думаю, що буде гірше, тому що грошей більше викинули людям, їх треба десь забрати в 10 разів більше. Газ обіцяють подорожати ось навесні, це значить всі комунальні, всі тарифи енергоносії будуть дорожати. Восени ще обіцяють. Краще не буде. Як виїздили, так і будуть виїздити люди шукати, якщо зможуть ще доїхати туди. Допустимо, в мене грошей немає, щоб я поїхала за кордон. Друге. Що буде питати, як буде Зеленський? Звідки я знаю, що буде. Ми дайте його взагалі ні в якій роботі. Дайте, будь ласка, мені програму. Дайте, будь ласка, щоб я... Хто в нього в команді? Хто в програмі ми бачимо? Покажіть мені... Ну, покажіть мені його хоч кроки в цій напрямку. Якщо він... Да, він кажуть, він же економіст. Питань нема. А скажіть, будь ласка, він хоч один день працював за фахом? Це, ну, на мою думку, ну вибачте, може це примітивне буде таке порівняння? Це те саме, що якщо людині зробити операцію на треба, і ми довіримо цю людину слюсарю, ну, оперувати слюсарю. Ну, держава, це ж набагато відповідальніше. Це життя ж не однієї людини, якщо оперують одну людину, так, слюсар там. А якщо тут, то це все, кожне життя, це наше життя, наших дітей,
наших внуків, це майбутнє покоління. Юлія Павловна, ну дивіться, вибір народу нам по-любому людей потрібно поважати. Когось виберуть знову ж 21-го, когось виберуть. Однозначно поважаємо вибір, да. Тут не можна. Потім на осінь виходять вже вибори в парламент. Парламент. А у нас республіка парламентська, це президентська. Ну якось воно уваги, противовага. Я сам по гороскопу Терези, то я ж кажу, якось воно збалансується, якось щось воно я буде. Я не хочу сказати, вже є те, що знову є. Знову турбулентність. Знову у нас буде півроку. Олександр Володимирович, ну я категорично проти, щоб до цих пір у нас це була парламентсько-президентська, президентсько-парламентська. Це відповідальність нікуди. Я беру шлях тих країн цивілізованих. Я категорично, ну тут і по-іншому не може бути, бо я в цій політичній силі, і я переконана, що у нас повинна бути парламентська країна, яка повинна брати на себе відповідальність. Сильним касом, прем'єр-міністром. Біля Павла, я так далеко не беру. Я беру ось грязне, брудне, занедбане місто, 20 мільйонів лежить зараз на депозиті, і за це проголосували депутати. Оце вам парламентсько-президентська республіка. 20 мільйонів міських коштів лежать, да, на депозиті, а по місту ну, бруд. Цифри я не бачила, запити не робила. Ну, бруд і все інше. Скажіть, будь ласка. Як ви голосуєте як парламентарі нашого місцевого цього парламенту, розумієте, за те, що розміщаються ці кошти на депозиті і не працюють там місто? Скажу, чого. А місто занедбане. Ми виходимо, я вам зараз скажу, чому ми це робимо і занедбане місто. Скажіть, будь ласка, от сьогодні всі просто замовчують, яка ситуація з заробітною платою буде освітян. Якщо в минулому році намагалися почати, це початок ліквідації, був 4-ї школи. Алексєєв неодноразово наголошує на тому, що мало наповнені школи, вони не перспективні. Це і шоста школа туди входить. Вибачте, я не можу сьогодні, ну розумієте, я йду по принципу, аби залишити, не знищити. А вже я про розвиток, вибачте, просто мовчу. Ви знаєте, остання сесія, це коли я вже просто ну, крик душі, і я не знаю, чи люди мене почули. Коли сьогодні ми передаємо на структури, які фінансуються з державного бюджету, кошти з місцевого бюджету. Для чого це ми робимо? Скажіть, будь ласка. А програма є для цього? Прийнята депутатами? Як передала без програми? Програму прийняли, але... Ну, хто прийняв? Не ми ж з пановою, не цілулькою пановою. Ні. Депутати. Так от, ви розумієте, чомусь ми не коли зібрали, дивіться, ви знаєте, це ж не таємниця, що перед кожною сесією ми збираємо бюро, фракцію, активістів. Коли ми прийняли бюро і фракції, ми були проти налаштовані. Коли ми зібрали активістів, це прості пересічні громадяни, охтирки, які нам носять корективи, чи ми правильно голосуємо, чи неправильно. Вони як арбітр у нас виступають. І ми почули, війна, як же, треба ж поважати, треба ж розуміти. І ви розумієте, коли ми переконуємо, що, вибачте, це не має відношення ніяке до війни, тому що волонтерський рух і так, там корупція в обороноздатності України, це ж не таємниця. Ні, ви що, нас люди не зрозуміють. На цьому маніпулює на свідомості і Алексєєв. Тобто, я ж не буду, ви розумієте, самовбивця. Ну якщо останнє... стосовно військових вибачте, частин, останнє, допомога тим треба. Але ж у нас, окрім того, що використовується... Так я вам хочу сказати, дивіться, кожна людина платить військовий внесок в межах 15%, це багато. Кожна у нас волонтерський рух розвинутий, давайте скажемо чесно. Якщо що можеш, ти все одно кидаєш ту скриньку, там що йде хлопцям. А тепер дивіться, я звернулася, не буду казати до військовослужбовців, яких, а у нас немає тієї військової частини, яка готувала хлопців на передову. Немає. Кому ми ці гроші даємо? На покращення матеріально-технічної бази. Ну, я беру таких, що бойових, що воювали. Ну, я не можу сказати, бо не фахівець, але я досилаюся. Ні, ну, я цю ситуацію, ну, взагалі не володію на це. Я сказав до того, що, ну, щоб призивитися, що, от, парламентсько призивитися. Стивило, а казначейство? От, казначейство, так. Ну, казначейство, знову ж таки, витрували ну, дивіться... обласні депутати через те, що але... може колись але отримати я скажу, приміщення. Чому ви голосували за казначейство? Скажу чесно. Тому що сказали, що там, де на місці казначейства, буде школа. Школа. І правильно каже Мієрович, ми ж не проти дітей майбутнього. Тобто, розумієте, ми заручники однієї ситуації, в іншу. Ну, знову ж, недолугі якісь рішення. Комплекс з басейном, монтобі, спортшкола. Готова.
Яке казначейство, вибачте, в банк тобі сплачувало? Ніхто його не віддає. Он тобі в НГДУ стоїть закрите. Чого його не забрали, що не дорожили? Ще скажу, ні, тут є питання, я займалася цим питанням, тому що ви знаєте, що у нас і Сушинський Іван Іванович в АУБР працював, у нас і Скринний голова профспілки АУБР, ну, тобто нафтовики, і розмовляли я з головою профспілкою НГДУ, справа в тому, що вони дійсно арештовані за борги Укрнафти. Нема нерішимих проблем. О, тут інша ситуація. Вольове рішення влади. Скажіть, будь ласка, скільки раз і Сушинський, і ми приходили до Ігоря Юрійовича, просили, щоб вирішити позитивне питання збереження нафтового комплексу, взагалі, і Укрнафти, і НДО, і АУБР тут в Актирці. Скажіть, будь ласка, хто зреагував? Якщо ви пам'ятаєте, навіть самі нафтовики, до яких ми приєдналися, був опір. Так, трошки, але був. Скажіть, будь ласка, я знаю Скринник, голова профспілки АУБР, якого дуже шкода такого фахівця знайти, який звільнився в пошуках роботи за межами, вже Охтирки, який до останнього сподівався. І він розказував, розумієте, це люди не прийшли, що от треба там поїхати ще щось. А реальні шляхи розказували вирішення проблеми. На тому вони отримували, що ми все рішаємо, але вам не рішаємо. Бо я перепрошую, на Суми вже потрібно мені йти. Дивіться, питання... Надія в Охтирки є. Звичайно, є. Однозначно. Без цього не можна, і не, без цього жити просто не можна, як нема віри, розумієте? Я вам хочу сказати ще раз, віра – це, напевно, основне, що нас тримає кожного. Підсвідомо, свідомо, але ми віримо. І інше, написано в Законі Божому і в Біблії – без віри нічого немає. Може, Господь Бог нас учить, щоб ми стали на правильний шлях? Відповідальніше, щоб стали. А ми просто не слухаємо, ми не чуємо. Ви знаєте, у нас шлях той самий, що Ізраїля, хоч ми зовсім інші. Господь Бог показував води із Єгипта, показував шлях, але люди волали, не каялися і були розпорошені по світу. Сьогодні ми теж волаємо, не каємося, робимо, наступаємо на одні ті самі граблі і розпорошуємося. Але саме страшне, що ми можемо втрати Україну, так як втратив Ізраїль, і велику кров не проливають. Вони сьогодні воюють весь час, по-новому хочуть зробити на тій же території, на своїх історичних державу, і офіційно зробили, але ж інші там були населення. А ви знаєте, ось Ольга Богомолець дуже страшну статистику сказала офіційно, що по кордону з Росією наші області, зокрема Сумська область, за 5 років втратила 80% населення. Якщо 30% населення втрачає держава, це заполоняється інші поселення. Тобто, фактично, сьогодні ми поставили Україну під загрозу. Ми її можемо втратити. Ми можемо втратити Україну. Оце саме велика біда. І ніхто про це не думає. Надіятися можна, тільки щось потрібно робити. Бо... Без праці, без розуму, без здорового глузду, без милосердя – це нічого неможливе. Ми повинні полюбити один одного, ми повинні прислухатись один до одного, ми повинні дискутувати, але виробляти одну тактику. Ми не повинні розпорошитись. Давайте чесно, нас розпорошили так, що вже далі не, це неможливо. У нас навіть на сесійній залі ми один на один кидаємося, замість того, щоб ми виробляли тактику. Тому що хтось не подобається діями, хтось не подобається, як поглянув, хтось кольором волосся. Хтось ще волосся. Не може так бути. Хтось лобіює свої інтереси. Сьогодні домовляємося так. Завтра зовсім іншого. Хтось протест робить, а не подобається, як ідуть рішення сесії. Замість того, щоб взяти, висказати, дати... Хоча б спробувати переконати. Переконати, дати пропозицію свою. Ви подивіться, ніхто ж не каже пропозиції. Ти просто стаєш, а потім мені кажеш. Чесно, ви ж показуєте в соцмережах, ну, тобто показуєте сесії, і багато людей приходить, і хто друзі мої, каже, що ти там гавкаєш, кому воно треба? Ну, вибачте, я ж теж не собачка. Але ми намагаємося донести думку, що ми так робимо. Ну, ми ж не просто так тупо проголосували, так нам хочеться. Дивіться, ми що доносимо. От ви говорите, я свій час був активно політично, якось там цікавився. Так? Я от останні 5 років взагалі перестав майже цим цікавитися. Це так, відверто говорю. От ви говорите, ви там щось на сесіях, щось гробите, якісь засідання виконкому. Ну, це вже як зовсім там болюче, що дзвонить, телефонує там директор 4-ї школи, долучись, поможи, підскажи там чи ще щось. Питання в чому? Мені, як звичайному мешканцю, да? А який ще й не мешкає в місті Охтирка, взагалі інколи не цікаво, я навіть не знаю, що у вас там робиться. І коли я сидів там в тому кріслі, і це моє недопрацювання, що люди не знали, що ми там робимо. Отут, так. Ми щось робили, ну, а люди не знали. Правильно, це дуже велика проблема. Плітки пішли, запустили щось, незрозуміло, що понеслось по місту. Ну, і все. Ну і наша нам міський голова, який в місті не живе. А скажіть, будь ласка, хто не живе?
ви. Це де я? Я ж не міський чоловік. Пані Наталі, ну якщо от подивитися, да, от на цю каденцію, ми чулись весь час оправдовуватися, що захищає. Ринок на захист стали, школа на захист стали. Невже це нормальна ситуація? Замість того, щоб був якийсь прогрес? Ми взагалі ж дивні ідеї, які невідомо звідки йдуть, проти яких ми депутати змушені захищати громаду. Знаєте, є така, це ж не наша функція. Є така теорія. Ну, от, як лікар, може, людина виходить, ловить якісь космічні імпульси з космоса. Йоп! Давай зробимо тут другу обласну посеред міста. Хоп! Давай у сарай перенесли дитячу поліклініку. В сарай. Ще один ринок. Ще якась бах, 28-й ринок в місті Кирка. Хто по тих ринках ходить? Я раді цікавості пройдись. Там людей немає. Просто це немає. Це вже минулий час і сьогодні вже всі... Які ринки? У бутіки вже все відживає. Ринок не буде. На ринку немає нормальних умов праці. Та не буде ніколи. Люди вже хочуть здоров'я. Це абсолютно правильно. На той період було. Оце треба все починати. Про людей. А залишаться блошині, залишаться ці речі, які вже не працюють, які вже не актуальні. Дуже все болюче, дуже все справді, дуже все непокоїть. Але що робить будемо? А однозначно робити щось буде потрібно, підійде час? Ну, я думаю, однозначно. Здаватись не потрібно, відчаятись не потрібно. Потрібно допомагати людей, але бути... Ви знаєте, у мене дуже така ідея є, яку, ну, в принципі, це теж запозичена із європейського цивілізованого світу. Там, коли міський голова, а будь-хто обирається, немає там таких піарів, все в нас таке все ще занедбано в такому вигляді, там тони паперів, обіцянки щось пишуть. Просто мені розказала людина, яка приїхала із Португалії і вибрала міського голову. Він сидить на дворику кав'ярні, п'є каву, до нього підходять люди, він спілкується, розказують. Ну, можуть бути там, якщо вже там якісь дискусії йде, просто тихо. Люди, кого перемігли, кого більше повірили, кому чи бачать, хто знає, ну, вважають, що він найкращий, один одному руки потиснули і починають всі разом працювати. У нас чомусь як влада доривається, ну, скажімо, окрему влада, окремо люди. За людей забувають всі. Тобто люди. Це одноразова річ, яку використали, виконали там на 5 років і забули. А ще можуть її зробити поле для наживи, затерти і взагалі, щоб ти не висовувався. От скажіть, будь ласка, я ніколи не бачила, що просто от міський голова пройшов містом. От, наприклад, я не знаю, я проста людина, пересічна. Ви розумієте, я вже дуже давно в політиці. Я думала, що це дуже коротко, коли подумала, вже 15 років майже. І от я йду як житель міста Охтирки, і от я бачу там клумбу, бачу там той самий асфальт, як клали, ті плитки. Я жахаюся. У мене зразу ідея. І думаю, от міський голова – це той самий господар, який себе в будівлі, дому. Що б я хотіла бачити? Скажіть, будь ласка, який господар буде робити ремонти прекрасні, гроші вкладати, косметичне, якщо там прогнилі труби, якщо там каналізація, вибачте, вилазить, якщо там дах падає, ну таке ж ніхто не робить. Чому ми викидаємо гроші на ці тротуари? Це добре, що вони є, але чому не почати з самого початку з комунікації? Але ж ви приймаєте, ви депутати приймаєте. Не ми ще, пані Наталі. Зачекайте, ми приймаємо, а хто нас чує? Взагалі не приймати? Ні, багато. Ви розумієте, що маніпуляція йде зі сторони людей. От скільки приходили. Ви розумієте, ми приймаємо рішення, ще раз кажу, не тому, що це хоче батьківщина, тому що ми такі, аби всупереч Алексєєву, або бути удобним Алексєєву. У нас сидять люди-арбітр. Вони сидять отут біля нас. Це ж думка людей, як ми приймаємо рішення. Ну, зацікавилися, я вас можу запросити на нашу таку фракцію, щоб ви почули думку людей. Час. Це спасибі, Олександр Володимирович, що ні, я просто розказую, щоб ми жодного рішення не прийняли одноосібно без людей, розумієте? А воно походить, фактично ми є, відзеркалюємо думку людей. Ось воно, що й маємо. Ліля Павловна, погано, коли ти виходиш і ловиш космічні якісь ідеї. Дуже погано. Тобі дуже голову, погано. Макушку попадає. Я думаю, що вони не ловлять. Я думаю, що вони виходять з яких своїх думок, своїх
ну, якісь міркувань, що в них якісь плани є, щось там є. Розумієте, ніколи людина не буде робити зайвий крок, якщо не буде від того якогось зиску. Тим більше, що такий досвідчений керівник. Однозначно, в кожному рішенні є частина того, що це треба для них. Для людей чи потрібно? Це інше питання. Ви знаєте, от зараз питання дуже після... Давайте так, він тут не планує жити і старість тут зустрічати не планує. Не питала. Ви знаєте... Я питав, це відкрито сказано. Путі Господні несповідніми. Людина думає, планує, а Господь Бог розпоряджається. Так що... Зарікатися не можна. Від суми й тюрми не зарікайся, так? Я теж в общем-то, ніколи не думала при своїх принципах життя, що просто тупо візьмуть і... будуть мати намір кинути за грати. Ну, практично кинули. Я з вами згодний. Якщо року міський голова у закордонних відрядженнях і десь відрядженнях, то зрозуміло, що міський голова тут не живе. А якщо він живе, то повинні бути ідеї. Тому що Юра Бова теж їздить багато, але він щось привозив в місто. Він привозить. А тут поїхав. Яка мета твоєї поїздки? Що ти привіз звідти? Гендерна політика. Що ти привіз звідти? Подивлюсь, що ви привезете. Я за рахунок бюджету їздити не буду. Щоб... Добре, що є кошти. За рахунок бюджету їздити буде, тому що ото... це неправильно. Ви казали, вам вже час чи ще поспілкуємося? Та, я думаю, вже достатньо. Я дякую, ми ж не останній раз. Ми ж... Сподіваюся. Да, розпочинаємо. Просила якусь... з якого разу цей раз? Ну, дивіться, ну якраз зараз період. Люди трошки від політики, ну коли збираються, коли такі, ну вибачте, перипетії, вибори цього чи того, чи іншого кандидата. Ну сьогодні взяти, ви представте, скільки людей лишніх коштів, да? Там по 2,5 мільйонів покидали, їх там 40 кандидатів, чи скільки їх там 39 було. Да? Це жахливо. Це жахіття. Краще, це гроші сьогодні... дали для розвитку людей. Кинь в таке місто, як... Ну, навіть бюджет їх кинули. Питання, де взяли. Я отож. Абсолютно правильно. Так що, я вам дякую таким активним, як ви, більш коректні, толерантні, і таким хочеться також подякувати, як і менш коректні блогери там, бо сьогодні там закидають один одного, хто там звідки фінансується, хто. Та не важливо, хто звідки хто фінансується. Головне, що людина виходить, свою позицію чітко каже. А де позиції не збігаються, так і не можуть люди збігатись в усіх баченнях. Да, там. От я ніколи не влажу ту високу політику. Я від неї відійшов, взагалі не хочу думати про це. Ну, ми всі залежимо від високої політики. Ми від неї залежали, бо нам дають правила гри, по яких ти повинен йти. Ціна на хліб – це політика, комунальні – це політика. Ну, політ-економіку ніхто не відміняв, хоча такого визначення зараз немає, да? Раніше було. От. Все буде добре. Що погодились. Все буде добре.